Мукачеві волонтери організували особливий флешмоб – випити каву у конкретному місці конкретного дня, тим самим долучитися до допомоги Василю Легачу з Хущини. 12-річний хлопчик вже кілька років бореться з онкологічним захворюванням. Наразі дитині необхідні 16 тисяч євро для лікування за кордоном. Стамбульська лікарня погодилася прийняти хлопчика на лікування, на трансплантацію кісткового мозку. Однак Міністерство охорони здоров'я по сьогоднішній день не організувало гарантійний лист, і хлопчика взяли лікувати в борг. Це, звичайно, стан надзвичайно важкий. Наразі йде пошук донора, тому що пересадка кісткового мозку в його випадку лише від чужого донора, тобто не рідного. Василько Легач бореться з важкою недугою – гострим лімфобластним лейкозом. Наразі хлопчик перебуває у Туреччині. Однак грошей у родини на всі необхідні процедури катастрофічно не вистачає. Волонтери роблять все можливе, аби допомогти родині врятувати дитину. Ви знаєте, коли от такі чуєш случаї в житті, що є хвора дитина або хвора людина із таким захворюванням, як онкозахворювання, ну серце крається, коли бачиш на цих людей, на цих дітей дивишся. І я так думаю, ну якщо держава не вирішила ці питання, то треба подякувати все-таки і низько вклонитися нашим волонтерам, людям, які небайдужі до цього питання. Як стало відомо, до акції долучилася й онкохвора Мукачівка, з життя якої ще нещодавно боролося майже усе Закарпаття. Завдяки зусиллям небайдужих жінка почала одужувати і нині сама долучається до благодійних акцій. Хочу дуже гарно подякувати Кристині Качур. Для неї вона принесла сюди свої тістечка, які сама пекла. Щоб ви розуміли, ну, що вона вже рік нічого не робить, бо її хвороба не дозволяє. А тут вона задля цього, задля цієї акції для Василька Легача спекла ці тістечка, цілу ніч пекла. Варто додати, завдяки старанням волонтерів вже вдалося зібрати близько 12 тисяч євро. Наразі залишається зібрати всього 4 тисячі. Благодійники кажуть, акції на підтримку Василька Легача будуть продовжувати організовувати і надалі. Тож закликають усіх небайдужих до них долучатися і таким чином подарувати маленькому Закарпаттю шанс на життя.